Богдана бавить громадські та громадська організація Ще раз спільнобачення. Ще раз спочатку. давайте, що ти мені сказав? Добре, два. Ну, давай, пишеться. Богдана бавить спільно ТВ. Ні, не вірю. Ну, перепиши нормально. Богдана Бабич, спільнобачення. Пішла? Слухай, Так. але щось треба робити з голосом, не можна запрыгнути. Пишем, пишем. Мене звати Андрій Діденко. Я працюю в Харківській правозахисній групі, але маю висловитися як громадянин України. Я з першого дня на Майдані. На власні очі бачив, як все відбувалося. І власне Майдан, який зараз стоїть, він стоїть заради побитих дітей, заради побитих студентів, які це побиття відбулося 30 листопада цього року. І власне люди, які вийшли на Майдан, вони вийшли на захист побитих дітей і ті люди, які не можуть далі терпіти те, що відбувається в країні. Насправді, кожна людина, яка стоїть на Майдані, на мій погляд, вона прагне до перезавантаження влади. На мій погляд, і я, власне, вважаю, що його поділяють багато українців, що влада нічим не відрізняється від опозиції. Я маю на увазі і ті, і інші прагнуть до влади. Це єдина мета, якої, власне, хочуть досягти, це здобути владу. Те, що сьогодні відбулося, ця заява про об'єднання на політичній основі громадських організацій громадян, на мій погляд, це є профанація, це є піар-компанія для передвиборчих якихось баталій. І я абсолютно не погоджуюся з тим, що відбулося, і вважаю, що громадян України, які сьогодні стояли на Майдані і кричали, що нарешті відбулося таке об'єднання, їх ввели в оману. Тому що насправді формуватися, власне, країна повинна знизу, а не зверху. Мають громадяни, які вийшли на Майдан, які висловлюють свою громадську позицію і які об'єднуються в громадські організації, формувати владу, формувати перезавантажену владу. І, на мій погляд, те, що сьогодні відбулося, це в першу чергу говорить про те, що політики на сьогоднішній день вони переймаються тільки своїми власними якимись гаслами і бачать розвиток своїх власних кар'єрних якихось досягнень і не піклуються зовсім про людей, які стоять на Майдані, які мерзнуть, які потерпають і приїжджають з інших міст і намагаються все ж таки змінити країну. Вважаю, що ця ситуація має бути змінена, тому що громадське суспільство має бути суб'єктом, який має диктувати позицію для влади, позицію для політиків і все ж таки вимагати від політиків певних чітких критеріїв, яким чином має бути майбутня влада. Ми, власне, пропонуємо шукати компромісів, шукати переговорів і все ж таки доносити до політиків, що вони мають бути слугами народу, що вони мають дослухатися до людей і до тих людей, які стоять на Майдані. Тому я все ж таки хочу закликати політиків схаменутися, згадати про людей, згадати, що вони мають захищати тих людей, які стоять на Майдані, а не створювати якраз ті проблеми, які розколюють людей і створюють якісь редкі, якісь незрозумілі рухи. І в тому рахунку суспільство має висловитися з цього приводу. І я з свого боку, як громадянин України, свою позицію озвучу. Дякую. А ви називалися на початку? Так. Да.